Війна на сході України триває. 10 березня до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова гелікоптерами доправили 6 поранених бійців із зони ООС. У всіх мінно-вибухові поранення. Поблизу Пісків у вантажівку із українськими військовими влучила протитанкова ракета бойовиків. Троє із пацієнтів у надважкому стані. Один має вибухові ураження руки та ноги. Ногу врятувати не вдалося. Наразі лікарі намагаються зберегти руку бійця. Двоє військових у комі. Їхнє життя підтримує апарат штучної вентиляції легень. За їхнім станом спостерігають реаніматологи. Усіх у них мінозривні ранення з поврежденням голови, шиї, лиця, глаз і інших органів. В одного із них большие проблемы были с ногой, мы их обязательно покажем. И врачи после больших консилиумов все-таки пошли на ампутацию. Проблемные вопросы по руке. Там до сих пор мы решаем все необходимые меры, чтобы руку сохранить. Двое других бойцов в тяжелой коме. Троим нам удалось оказати допомогу, вони сьогодні активно йдуть на виздоровлення. Унаслідок вибуху у 4 бійців сильно постраждали очі. Протягом 11 годин офтальмологи робили операції 2 постраждалим, вилучали уламки. Операція потрібна ще одному військовому, втім, через його важкий стан лікарі поки що відклали проведення процедури. У нього подозрение, тоже есть тяжелая контузия и подозрение на разрыв заднего полюса глаза. Но он сейчас крайне тяжелый на ИВЛ. Его, вот сейчас мы его посмотрим, его, возможно, мы завтра в пятницу вот такой бригадой опять возьмем на ревизию. То есть там внутриглазного инородного тела нет, будет отсроченная ревизия, потому что тяжелая там отслойка сетчатки.